На черговому засіданні виконавчого комітету члени виконкому проголосували за внесення змін до фінансових планів комунальних некомерційних підприємств «Смілянська міська лікарня» та «Смілянська міська стоматологічна поліклініка». Також погодили одному з добровольчих загонів передачу товарно-матеріальних цінностей. На засіданні погодили визначення місць торгівлі великодньою випічкою та пасхальними прикрасами. По вулиці Терпільська, біля магазину «Сріблянка», на розі вулиці 40-річчя Перемоги та Богдана Хмельницька, по вулиці Телеграфна біля входу в ринок і по вулиці Рипіна біля магазину «Люкс». Пропонується також це здійснювати з 6:30 до 16:00, з 29 квітня до 14 червня. Проголосували на засіданні за рішення про отримання гуманітарної допомоги. Розподіляємо гуманітарну допомогу, яка була отримана в кінці 2023 року, передаємо на СТП ВДГО. Це генератор та трансформатор. Серед іншого встановили тарифи на платні медичні стоматологічні послуги, що надаються КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка». Звернулася поліклініка з проханням встановити тарифи. Тарифна комісія, тарифи перевірені. Тарифна комісія рекомендує до затвердження. Загальна кількість послуг 164. Всі вони наведені в додатку 1. На завершення, вже без камер, членами виконкому схвалено проекти рішень, підготовлені службою у справах дітей, та погоджено надання одноразових грошових допомог.